Мої вітання. Ми завершуємо інформаційний тиждень. Про головні події його останнього дня знають наші репортери. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Дороги запломбують. Вінницькі лікарі і досі без голів. Сезон ремонту доріг розпочато. Новий асфальт сьогодні кладуть на вулиці Медведєва. Ями вже запломбували на Артинова, на черзі 20 автомагістралей міста. Його керівництво особисто контролює процес. Зранку виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов побував на Вишенці. Як просувається будівництво трамвайного кільця, бачила Ольга Сольвар. Кільцевій трамвайній бути ще й цьогоріч. На ділянці від вулиці Квятика і до західного автовокзалу щодня. З 8 ранку і до 5 вечора робота кипить. Зараз відбуваються інтенсивні роботи з підготовки земляного полотна. І зараз іде, як ви бачите, монтаж ланок колії. Кільцеву будують уже 5-й рік. Загальна вартість цього колосального проєкту – 87 мільйонів гривень. Більше половини уже витратили. Зокрема, цьогоріч – 7 мільйонів. Нарешті мова пішла про фініш. Ми сьогодні викладаємо трамвайну колію. Перед цим були винесені відповідні мережі, електрокабеля там і так далі. Закуповуємо чи вже закупили тягову підстанцію, встановили опори, буде тут освітлення додатково. Надіємося, що на кінець вересня ми запустимо тут трамвай. А на вулиці Медведєва вже свято. Тут іде капітальний ремонт. Спочатку переклали тепломережі, замінили дерев'яні стовпи на бетоні, а от нещодавно взяли за асфальтування. Потужностей техніки вистачає, кажуть дорожники. Їх асфальтоукладчик здатен закатати до 10 тисяч квадратних метрів за добу, а тут не більше трьох. 99% люди задоволені дорогою і те, що будується в нашому місці. Я думаю, років 15 без ямкового ремонту вона повинна бути. Відколи техніка заїхала у район, водії і натішитись не можуть. Бо ж раніше, кажуть, це і дорогою важко було назвати. Що не яма, то канава. Я їхав, їздив іншою дорогою, це тільки ж виїхав сюди, так дивлюся, приємно здивований, що йде ремонт, чудовий ремонт доріг. За капітальний ремонт вінницьких доріг цьогоріч мали взятись на початку червня, але вийшло раніше. Та й гроші у бюджеті є. Всього запланували 34 мільйони гривень, що на 4 більше, аніж торік. 16 із них дає держава. Розпочали з вулиці Шевченка. Звичайно, необхідно вже зав'язати цей вузол, так би сказати, або цей мікрорайон. І поступово прийнято було рішення, значить, переходимо на Медведєва. Потім Фелікса Кона буде. От там 40-річчя перемоги. У планах на сезон заміна покриття центрального мосту і капремонт іще двох десятків вулиць. Сьогодні ж шляховики відновлюють тротуари у центральній частині міста. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Майже 3 тисячі закордонних спостерігачів слідкуватимуть за виборами президента України. Не приїдуть лише представники СНД. Про це сьогодні під час брифінгу сказав губернатор Анатолій Олійник. Голова ОДА висловив також сподівання, процес волевиявлення в області пройде спокійно. У разі ж провокації Феміда буде невблаганною. Все чула Ірина Дідух. Представники 19 країн світу спостерігатимуть за перебігом виборів президента України. Найбільше їх надіслала Польща, Сполучені Штати та Литва. Задля безпеки у ЦВК просять міжнародних представників не відвідувати Донецьку та Луганську області. Там місію спостерігачів візьме на себе громадянська мережа «Опора». За її даними, 11% дільниць на Сході не почне роботу. Справа навіть не в бажанні, а питання в можливості організувати виборчий процес. Люди, які називаються себе представниками ДНР або ЛНР, блокують абсолютно роботу ОВК, шукають вихід з цієї ситуації, пробують завозити бюлетні з інших міст і розміщати окружні виборчі комісії поза межами бойової активності. На материковій Україні комісії до моменту голосування готові, хоча певні труднощі і виникали, коли кандидати почали знімати себе з перегонів, а відтак відкликати своїх представників з комісій. Однак тепер виникла інша проблема. Можливо, вони будуть найчеснішими, але не саме простими в цей час точно. Бо з огляду на Схід, на Крим, більше 6 тисяч людей зареєструвалися з Криму і хочуть проголосувати. Я розумію, що це і виклик, і шанс.
шанс – це визнання цих людей України як своєї батьківщини, а виклик те, що 6 тисяч там бородатих може приїхати. Щодо явки виборців на Вінниччині прогнозують, вона буде високою. За порядком на дільницях слідкуватимуть правоохоронці та представники громадських організацій. Для охочих до провокацій губернатор Анатолій Олійник навів цікаву статистику. Наразі авторів всіх повідомлень про замінування міліція знайшла. Люди будуть нести, ті, які халатно, ані то хотіли десь там когось перевірити, як будуть реагувати, будуть нести кримінальну відповідальність по повній програмі. Тому що якщо в день виборів, 25 травня, комусь захочеться погратися в щось, хай грається, відповідно буде відреаговано. При цьому самих виборців просять бути пильними. Як помітять будь-які порушення на дільницях, повідомляти громадських спостерігачів. На сайті опори розмістили мапу порушень, куди кожен небайдужий може внести своє звернення. Їх перевірятиме мобільна група з юристом у складі. Активісти все фіксуватимуть на відео. Ірина Дідух, Олександр Малий, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». А в цей час вінницька молодь відверто заявила: «Я не торгую своїм майбутнім». Флешмоб організувала спілка молодіжних організацій Вінниччини. Його присвятили виборам президента. На площі Героїв Небесної Сотні встановили банер з логотипом та стверджуючим написом. Перехожим пропонували сфотографуватися на його фоні. Світлини обіцяли викласти в соцмережах та на сайті організаторів. Вони сподівалися у такий спосіб нагадати вінничанам про патріотизм і відповідальність за спільне майбутнє. Ми пропонуємо молоді сфотографуватися на фоні банеру з відповідним логотипом «Я не торгую своїм майбутнім» і тим самим показати, що ми не продаємося, ми своє майбутнє не будемо продавати за 200, 300, 400 гривень, які нам пропонують політичні кандидати сьогодні. Я робив своє власне опитування, і серед 25 студентів моєї групи двоє з них були готові віддати свій голос за гроші. Тому я вирішив присоєднитися до цієї акції і розповісти всім, що я не продаюсь за гроші, і саме я творю майбутнє своєї країни. І знову до проблеми призначення головних лікарів у обласних лікарнях. В перший день громадського обговорення активістам та депутатським комісіям вдалося домовитися по 21 кандидатурі. Всі вони вже приступили до виконання своїх обов'язків, а от другий день видався куди цікавішим. Лише про обласну дитячу лікарню говорили понад 3 години. За емоціями та доводами спостерігала Лариса Бондар. Завтра ця людина може зустрічати зелених чоловічків або інші ворожі війська на нашій території із хлібом, і з сіллю. Якщо сьогодні, не дай Боже... Три години скандалів, звинувачень та з'ясовування відносин, а головного лікаря для дитячої обласної лікарні так і не обрали. Сісти в перше крісло у вищеназваному медзакладі захотіло одразу шестеро. Кожного розбирали по кісточках, та найбільше дісталось колишній очільниці дитячої обласної Тетяні Антонець. У вашому прямому підпорядкуванні перебувають, працюють ваші діти. Друге питання, що теж, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже законно. Наступне питання. Коли ви граєте на публіку, ви вважаєте нас всіх дурнями? Це риторичне питання. І ще одне риторичне питання. Скажіть, будь ласка, де ви проходили курси акторської майстерності? Того дня Тетяні Антонець довелося вислухати і відверті образи, і звинувачення в корупції. Не обійшлося і без політики. Обговорюючи її кандидатуру як лікаря, фахівця і керівника, не раз згадали її партійну приналежність. Пані Антонець завжди висловлювалася, що вона підтримує курс президента Януковича, що вона підтримує центральну владу. В європейській практиці, якщо за чиновником є хоча б підозра або закид з боку громадськості в тому, в чому закидають вам, ви би мусили, щоб зберегти своє чесне ім'я, зняти свою кандидатуру. Коли оголосили дитячу обласну лікарню, в мене таке було враження, що ми з вами вовки і кинули м'ясо. Я не хочу, щоб відношення до партії не переносилось на конкретну людину. Ми дивимося на її справи, і ми не дивимося. Політична належність не повинна мати великого значення. Я не говорю ніякого, але великого не повинна мати.
У відповідь на звинувачення Тетяна Антонець переконувала, у патріотизмі дасть фори більшості присутніх в залі, що за часи її керівництва лікарня визнана кращим дитячим медзакладом України. Її діяльність, в тому числі оренду та будівництво на території лікарні, неодноразово перевіряли відповідні структури і на сьогоднішній день жодних претензій. Коли в тисячному колективі працює керівник, не можуть його любити всі і не може він однаково подобатися всім. Є ті, які підтримують, є ті, які не підтримують. Але на сьогодні я горда тим, що мій професіоналізм підтриманий. Більше 700 людей, які поставили свої підписи на мою підтримку. На решту претендентів у громадськості пішло значно менше часу. Після голосування члени депутатських комісій зупинились на трьох кандидатурах. Серед них Василь Паненко, колишня права рука колишнього головного лікаря дитячої обласної, нині ж заступник начальника департаменту охорони здоров'я Держадміністрації. Дмитро Свистунов, завідуючий ЛОР відділенням міської лікарні швидкої допомоги, і Тетяна Антонець. Комісія з питань комунальної власності і приватизації розглядала Антонець не як політика, фінансиста, а як господаря цієї установи. Кому, зрештою, віддадуть крісло головного, вирішать або президія облради, або ж сесія. Так само обиратимуть керівника для вінницьких шкірно-венерологічного та онкологічного диспансерів. А от Пироговка та ендокринологічний вже мають нових старих очільників. Лариса Бондар, Олександр Малий, новини, телеканал «Віта». І це ще не все. Далі ми розкажемо вам про таке. Після виборів День здоров'я. ПАП віджався. Ми такі, як і всі. Вінницькі школи, в яких розташовані виборчі дільниці, у понеділок не працюватимуть. Вихідний у школярів та вчителів вимушений, оскільки за ніч, ймовірніше за все, комісії не встигнуть порахувати голоси. Нині у місті 40 загальноосвітніх закладів, у 5 з них дільниць немає, у решти їх по кілька. Тож 26 травня замість навчання у дітей законний день здоров'я. Як його провести, кожна школа і кожний клас вирішують самі, говорять в департаменті освіти. Хто піде на екскурсію, хтось усією школою вийде за місто на відпочинок. Ніхто не буде відпрацьовувати цей день. Справа в тому, що вчителі будуть працювати, а діти, програмовий матеріал, там буде за рахунок ущільнення програмового матеріалу. Спорт розвиває людину. Ми віримо у спорт. Девіз спартакіади серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Змагалися понад 30 учасників. Головна їх ціль – адаптувати таких людей в суспільстві. За ходом спартакіади спостерігали і ми. Тетяна Волосенко на спартакіаді вперше. Участь у ній взяла з оптимізмом і трепетом у душі, бо хоче довести, що така, як усі. Теж має силу волі і наполегливість. Хотілося щось знати нове, якісь такі нові відчуття. Спартакіада для людей з обмеженими можливостями у Вінниці проводиться вдруге. Організатори кажуть, це не данина моді, не формальність і не для галочки. Головна ідея – довести людям з вадами, що вони не кинуті на призволяще. Вони замкнуті в своєму пространстві. У них спілкування достатньо обмежене. І от показати, що вони теж щось вміють. Зажити у них якийсь інтерес. К чему-то, неважно к чему, в данном случае к какому-то виду активности. Кроме того, они увидят, что они тоже, ну, может быть, не совсем полноценные, но у них появляется вера в себя. У нас сьогодні трошки сьогодні нетрадиційні види спорту. Не можна сказати, що це у нас сьогодні там марафон нас там на 40 кілометрів, так? Чи сьогодні ми будемо грати в волейбол. Ні, у нас сьогодні підібрано 8 видів спорту. Вид спорту кожен з учасників обирав самостійно на свій смак і можливості. Хтось грав у шашки, настільний теніс, волейбол чи дартс. А ті, хто мав бажання розвинути логіку, опановував бочу. Це гра з м'ячем, такий собі різновид боулінгу. Для Вінниці боча відносно нова розвага. Вона розвиває влучність та логіку. Суть гри викидається перший, це такий маленький дерев'яний м'яч, кашанет він називається, до нього підкатуються такі великі шари, які десь мають вагу 600 грам. Суть гри в тому, щоб цей великий шар підкатити ближче до цього кашанета. А от Людмила вирішила спробувати усе. Певна, такі змагання потрібні, аби загартувати тіло й дух. Люди, які ніколи не займалися спортом, вони сиділи вдома. Зараз вони можуть спробувати, і якщо вони побачать, що в них виходить, вони далі просто зможуть цим займатися, може, дай Боже, професійно. Поки що спартакіади для особливих людей у місті проходять раз на рік. Однак організатори та учасники вже будують плани зустрічатись на спортивних майданчиках частіше. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
А на набережні міряли силою чоловіки. Вони віджимались від землі на швидкість та кількість. Повинні були протриматись якнайдовше. Змагання пройшли під девізом «Здивуй усіх своєю силою». Торік на такому ж самому чемпіонаті переможець віджався 173 рази. Чи побили його рекорд, знає Вадим Потатуєв. М'язисті чоловіки біля п'ятої вечора заполонили набережну з одним лише бажанням – перемогти. Вдруге у Вінниці влаштували конкурс з віджимання. Цього разу бажаючих спробувати себе на чемпіона виявилось 70. Ми хочемо доказати сучасній молоді, що бути здоровим, займатися спортом, бути сильним – це круто. Ніякого алкоголю чи тютюнопаління. А це наймолодший учасник змагань – 9-річний Гор Рашидов. Хлопчик на конкуренцію не зважає, говорить, займається спортом з 4 років, тренується щодня і сьогодні прийшов показати, що може. Ніколи не вигравали ще ніде і захотів тут. Думаю, що ми зможемо побороти волнення і покажемо те, що звичайно робимо. Після старту учасники за командою судді почали віджиматись. Вже за кілька хвилин лави суттєво поріділи. До фінішу дійшло лише двійко найвитриваліших. Титул чемпіона здобув Ростислав Клинко. Для хлопця це вже друга перемога на чемпіонаті з віджимання. Першу виборов у Хмельницькому, тоді віджався 264 рази. Там ми йшли, кожен собі мав рахунок, дівчина стояла і рахувала, а це під обший набагато важче, тому що набрав розгону, зупинився. Але радість переможця тривала недовго. Судді дозволили поза конкурсом виступити 9-річному Гору Рашидову. Результат шокував всіх. Чувствую, что здесь в мышцах уже радость такая. Неочікуваний результат хлопчика збентежив суддів, тож заслужені нагороди отримали обидва фіналіста. Вадим Потлуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Сьогодні День героїв або Свято героїв. Його встановили на честь українських вояків, борців за волю України, козаків гетьманської доби та решти борців за незалежність. З 2013-го цей день не є офіційним святом, проте його продовжують відзначати в центральних та західних регіонах, а національно-патріотичні організації домагаються, аби свято надали статусу державного. Активність кожного з нас під час виборів президента країни стане перевіркою, чи гідні ми подвигів своїх героїв. Ну, а яку ж погоду синоптики спрогнозували на завтра, я розкажу вам прямо зараз. 24 травня у Вінниці невелика хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 12, плюс 17. В день стовпчик термометра показуватиме 25-30 градусів тепла.